Цього року, 4 квітня, християни західного обряду святкували Великдень. Головне свято католиків присвячене Воскресінню Ісуса Христа. Традиційно в цей день люди збирались на недільну службу, а Папа Римський в Ватикані проводив святкову месу. Але другий рік поспіль католики святкують Великдень в умовах пандемії. В Україні та світі святкування проходили відповідно до карантинних обмежень, які діють у регіонах. Детальніше про святкування дізнавались наші журналісти. Великдень – це одне з головних свят у християн. Цього дня віруючі радіють диву Воскресіння Ісуса Христа. Святкування Великодня у західних та східних християн відрізняються, оскільки вони дотримуються різних календарів – католики – григоріанського, а православні – юліанського. Зазвичай західні християни зустрічають Воскресіння Христове раніше, ніж східні, але інколи ці дати збігаються. Через пандемію коронавірусу людей вже другий рік поспіль закликають брати участь у богослужіннях онлайн. Цього року святкові меси можна було подивитися на офіційних сторінках католицького телебачення у Фейсбук та Ютубі. Проте деякі віряни, попри суворі обмеження, відвідали церкви. Усі в масках та з утриманням соціальної дистанції. Євросоюз накрила третя хвиля пандемії. І там вдаються до жорстких обмежень, зокрема і на Великдень. З 3 по 5 квітня вся територія Італії, крім Сардинії, опинилась у червоній зоні карантину. У ці дні були заборонені майже всі пересування країною. Працювали тільки магазини та аптеки. Ресторани та кафе працювали тільки на винос. Також залишилися відкритими парки. В минулі роки люди святкували Великдень в кругу друзів. Хто в ресторанах, хто в горах, а хто біля моря. В этом году, как и в прошлом, посвятить Пасху и яйца не удалось. А в прошлые годы было очень. Вечерняя месса в субботу вечером была очень красочная. Церковь была украшена цветами, оливковыми ветвями. Очень красиво. Никто никуда не мог выходить. Никто. Только один человек мог проведать маму или папу. Семьей нельзя. Только один человек, и при том один раз в день. Выходить нельзя, ну, разве что рядышком. Или ты идешь в магазин за продуктами, или вот ты около дома можешь метров 100 туда-сюда пройти, для того, ну, просто прогуляться. І все. У передень свята Папа Римський звернувся до небагатьох людей, які прийшли до Ватикану в масках та зберігаючи дистанцію. Він висловив надію, що темні часи пандемії закінчаться і що люди зможуть знову відкрити благодать повсякденного життя. Також у великодній промові Папа згадав і Україну.